У нас першим пунктом стоїть акціонерне товариство «Одеський припортовий завод». Відповідно, ситуація далеко не нова, звісно, але безумовно нові обставини, на жаль, випливають. Як, наприклад, той факт, що на сьогоднішній день на заводі зібрали людей і було обговорення, наприклад, про перехід на триденний робочий день. Це вже було колись, навіть на моїй пам'яті. Ми тоді втратили дуже багато висококваліфікованих фахівців, які частково лише повернулися, завод запрацював. Зараз є ризик того, що підуть ті фахівці, на кому трималося складне і небезпечне, в принципі, підприємство, достатньо унікальне. Тому ось такі обставини зумовлюють той факт, що ми сьогодні обговорюємо це питання. Олексій Васильович, по ОПЗ, будь ласка. Дякую дуже, Дмитро Андрійович. Я зроблю хронологічне оновлення історії ОПЗ під управлінням Фонду державного майна сьогоднішньої команди, да, тому що, в принципі, ми вже, я 2 роки займався, писав звернення в різні інстанції, спілкувався із радниками і, між іншим, представник компанії, яка надіслала листа на голову Верховної Ради, який було також додано до матеріалів засідання комітету, компанії Pericles. Він також сьогодні присутній, має бути присутній на комітеті, і я потім передав йому слово. Тоді я починаю. У квітні 2020 року я направляв звернення на Кабмін і Нафтогаз із меседжем про те, що необхідно, щоб ОПЗ працював напряму із державною компанією, да, нафтогазовою, а не через давальця. Давалець один з 2019 року до недавнього часу, це компанія «Агрогаз Трейдинг». На момент мого звернення в березні 2020 року ціна на газ складала 8,65 євроцентів за мегаватт. Сьогодні ціна складає близько 86 євро за мегаватт, тобто в 10 разів більше. А ціни на Карбоміст тоді, на момент звернення, вони знаходилися на рівні там близько 226 доларів за тонну. І, власне, за простими обрахунками там можна було зрозуміти, що досить такі великі прибутки у компанії давальця. І як працюють такі компанії, да, як би мав працювати ОПЗ? ОПЗ мав би ті кошти, які він згенерував би, на коли ціни на газ низькі, він би їх тримав у себе на рахунках, і потім в такій ситуації, як зараз він знаходиться, да, він би зміг зберегти свою роботу, да, тобто не закриватися або не обмежувати економічну активність. Ну і відповідно задача Фонду державного майна – це підготувати цей об'єкт до приватизації, як і низку інших об'єктів. З іншого боку, виявилося, що протягом 2 років давалець просто викачував ліквідність із підприємства, да, і коли, на жаль, та, оця історія із високими цінами на газ трапилася, то він просто відмовився, ну, умовно, да, йому не вигідно більше працювати із ОПЗ. От. І це також логічно з боку давальця. Але мав би бути державницький підхід, і, власне, таким підходом є перехід на прямі договори, перехід ОПЗ на прямі договори із НАК «Нафтогазом». Я писав на «Нафтогаз», вони сказали про те, що має бути реструктуризація попередньої заборгованості ОПЗ, але і вони вбачають виходом укладення мирових угод. При цьому ОПЗ, також на мій запит, відповіли, що вони також хотіли би укласти мирові угоди, але вирогідність їх укладення є примарною.
І це дуже засмутило. Мене це було в квітні 2020 року. Значить, 17 березня 2021 року на ім'я голови Верховної Ради України було направлено звернення від американських радників компанії Pericles. І вони зазначали про наступне, що необхідно робити реструктуризацію заборгованості, переходити на прямі договори із Нафтогазом, або змінити бізнес-модель. Але вони зазначали в листі про те, що керівництвом ОПЗ в цьому плані нічого не робилося. Також в їх листі зазначено, що керівництво ОПЗ заявляло, що вони не отримували вказівки від фонду держмайна, а фонд держмайна заявляв, що не мав впливу на ОПЗ, тобто переводили один на одного мовну стрілку. Це зазначено в листі Pericles. Значить, за їх оцінками з серпня 2019 року втрата балансової вартості активів дорівнює 150%. Іншими цифрами вартість знизилася на вартість ОПЗ, да? Знизилася на 77 мільйонів доларів або 22% від усіх зобов'язань. Також вони зазначають, що фонд державного майна не займає проактивної позиції в питанні швидкої підготовки до приватизації ОПЗ. Вони відсторонені від процесу. Керівництво ОПЗ заявляє, що ФДМУ не інструктувало їх щодо роботи із радниками. І далі окремо у нас в розпорядженні, в моєму розпорядженні є звернення профспілки акціонерного товариства ОПЗ. Значить, вони зазначають про те, що за останні два роки фонд державного майна змінив на заводі три адміністрації, особливо відмічається остання група ефективних менеджерів. Не зазначено, коли остання група була призначена. Прийшовши на завод під гаслами оптимізації, сім членів правління встановили собі посадові оклади у розмірі 320 тисяч гривень, голові правління 400 тисяч гривень, середня заробітна плата на припортовому заводі 22 тисячі гривень. Штат заводу управління був збільшений зі 190 до 240 осіб. 30 вересня, тобто сьогодні, планується підписання наказу про перехід на триденний робочий день, невиплату премії, призупинення дії ряду пунктів колективного договору. Олексій Осійович, дякую. Да. Трошки по часу просто перебираємо вже. Да. Ключове сказав. Ключове було озвучене. У мене відповідно до цих озвучених фактів питання, Дмитро Володимирович, скажіть, будь ласка, яка сума боргів на сьогодні у ОПЗ та яких заходів вживає фонд як орган управління пакетом акцій, там 99-57% щодо вирішення проблемної ситуації на підприємстві, будь ласка. Я попрошу дати нам хоча б стільки ж часу, як на доповідь, на детальне інформування членів комітету і запрошених. Тут також присутні профспілки, тут також присутній директор виконуючий обов'язки підприємства. На озвучені питання, на всі є відповіді, ми готові їх дати. Скільки ви нам дасте часу? Будь ласка, я думаю, що хвилин 7 у вас точно є, може десь так, може трошки більше. Я записав, можливість працював би здавався, вказівки не давав, вартість підприємства впала, не інструктував з роботою радників і так далі. Я передам слово Денису Худіну. Будь ласка. Добрий день, шановний головуючий, члени комітету. Коротко, ситуація по заводу слідуюча. Дійсно, на сьогоднішній день, після двох років максимального завантаження на тих потужностях, які були в справності, завод зупинив діяльність саме в частині переробки газу в аміак та карбамід. Ситуація не нова. До серпня 2019 року був аналогічний простій і приблизно з тих самих причин. Ситуація на ринках закупівлі основної сировини природного газу і продажу готової продукції циклічна. Періодично виникають ситуації, коли зростання ціни на кінцеву продукцію, а саме карбамід, не встигає за зростанням ціни
на природний газ. Відповідно, така ситуація вже була. На той момент завод жив за рахунок доходів від другої частини бізнесу, а саме перевалки аміаку на експорт, які надходять з Росії трубопровідним транспортом через Укрхімтранс Аміак. Відповідно, якщо брати останні два роки, то з одного боку повністю було відновлене виробництво, з іншого боку, досягли рекордних обсягів і сплати податків, в тому числі підняли зарплати персоналу на 40% порівняно з 2019 роком. Не керівництво, а персонал. Сьогодні ситуація інша. Ми бачимо, що сьогодні ціна газу, як правильно зазначив Олексій Васильович, уже сягла от сьогоднішній рекорд $1100 за кубометр, за 1000 кубометрів. При цьому ціна карбаміду суттєво відстає, вона складає всього десь $540 на сьогоднішній день. Ситуація зрозуміла, тому що карбамід як продукт для сільського господарства має потолок ефективності. Він збільшує врожайність сільського господарства, але врожайність може покрити тільки певну межу витрат. Після певної суми ці вже інвестиції у добрива не є ефективним. Щодо безпосередньо заводу, ми пам'ятаємо, що завод історично був обтяжений двома основними боргами на суму майже $400 мільйонів. $251 мільйон за боргами перед груп ДФ і решта боргу перед НАК «Нафтогаз України». Що стосується боргу з груп ДФ, хороша новина полягає в тому, що після кількох років судових засідань Верховний суд України буквально 2 місяці назад визнав, що це рішення Стокгольмського арбітражу про примусове стягнення боргу не може бути примусово виконано в Україні. Відповідно, один з двох запобіжників приватизації знято. На сьогоднішній день залишається борг перед НАК «Нафтогаз України». І дійсно, в грудні минулого року, після призначення чинного менеджменту, ми на протязі кількох тижнів проводили майже щоденні перемовини з НАК «Нафтогаз України». Це був попередній склад правління, попередній голова правління. Ми шукали можливості з 1 січня цього року перейти на прямий контракт з НАКом. НАК – це єдина організація, з якою завод наразі може мати стосунок комерційний, не по давальницькому контракту, а напряму, тому що обтяження боргами і існування інших кредиторів, хоч і більш дрібних, плюс існування на той момент боргу перед Фірташем, фактично становило основний ризик, що як тільки завод буде відвантажувати продукцію, за позовами кредиторів вона буде заарештована. Тому давальницький контракт на той момент був єдиною юридичною формою співпраці. НАК же міг постачати газ, оскільки він є одним з двох основних кредиторів, і саме дозвіл НАКу потрібен для переходу був на іншого споживача. На той момент НАК не погодився на прямі контракти, точніше так, НАК підтвердив готовність співпрацювати напряму, але висунув умову по реструктуризації боргу, при якій завод в повному обсязі переходив би в заставу НАКу до моменту повної сплати боргу. Плюс ключове питання було в кількості років реструктуризації, тому що за пропозицією НАКу фактично всі гроші, які завод би отримував, повинні були йти на погашення боргу. Завод не міг би в повному обсязі виплачувати зарплати, здійснювати інші обов'язкові платежі. Ми це все показували на фінансових моделях НАКу. Перемовини зайшли в глухий кут, закінчилися нічим. Станом на сьогоднішній день, в принципі, радник з приватизації також має черговий етап підготовки, це саме реструктуризацію боргу. І радник звертався з пропозицією надати додаткові послуги, додаткові до того контракту радника, який він вже є, має, за додаткову оплату здійснити роботи з реструктуризації боргу. Фонд Держмайна надіслав два інструктивні листи на адресу заводу. Тут присутній Парсентів Микола Миколайович, генеральний директор, він може це підтвердити.
з тим, щоб менеджмент розглянув, чи доцільно залучати зовнішнього радника на договори реструктуризації. Завод відмовився від підписання такого додаткового договору за додаткові гроші, тому що, на думку заводу, заходи з реструктуризації або відсудження боргу завод міг зробити своїми силами. Судове рішення Верховного суду від кінця липня цього року підтверджує, що завод дійсно зміг 70% боргу скасувати своїми силами шляхом представництва в Верховному суді. Зараз залишається борг перед НАКом, але НАК – державна компанія, і по великому рахунку не бачимо необхідності залучення іноземного радника, щоб держава Україна з державою Україна вирішувала питання реструктуризації. Як тільки питання реструктуризації з НАКом буде вирішено, то, в принципі, це відкриває шлях до приватизації. На сьогоднішній день, дійсно, ми дивилися на варіанти оптимізації і скорочення витрат на постійних витрат заводу для того, щоб перевал та аміаку в повному обсязі забезпечувала би покриття постійних витрат. З цією метою в тому числі розглядався варіант переведення персоналу на триденний режим роботи, як це було в 18-му і 19-му роках. Основні припущення слідуючі. Запуск виробництва має відбутися уже з новим партнером. В минулому році, в цьому році проходило кілька конкурсів на вибір нового давальця. На жаль, попередній давалець блокував можливість визначення переможця, але ми послідовно відбивали ці нападки в судах і отримували позитивні рішення на користь менеджменту. І на сьогоднішній день є вибраний переможець, з яким мав розпочатися контракт 1 листопада. У зв'язку з тим, що не було легітимної наглядової ради, а наглядову раду формують загальні збори акціонерів після погодження Нонкомом Кабміну і прийняттям рішення уряду, то цей процес мав завершитися в квітні поточного року, але не завершився. Тоді номінаційний комітет перестав працювати, мотивуючи це конфліктом навколо менеджменту НАК «Нафтогаз України». Пане Кудін, я вас прошу підвести риску вже, будь ласка. Висновки. На сьогоднішній день Кабінет міністрів України погодив склад наглядової ради, вона буде обрана 1 жовтня, і наглядова рада зможе затвердити контракт з новим давальцем. Два дні назад в ЗМІ з'явилося повідомлення, що нібито цей давалець відмовився від підписання контракту з заводом. Ми читали теж цей лист, ми не так його читаємо. Вважаємо, що шанс на підписання договору є, але ми дивимося на економіку і розуміємо, що скоріше за все тут може бути ризик. Переможець конкурсу дійсно може не підписати контракт. В такому випадку, по великому рахунку, скоріше за все до нормалізації ситуації на ринку з північним потоком 2 і зниження ціни на газ, скоріше за все, запуску виробництва не відбудеться. У нас є переплата податку на прибуток в минулих періодах в сумі 320 мільйонів гривень. Це допомогло би нам, повернення цієї переплати, допомогло би нам пройти 2-3 місяці складного періоду без радикальних скорочень виплат на персонал. У нас була на минулому тижні нарада з першим віце-прем'єром Олексієм Михайловичем Любченко, який дав доручення ДПС розглянути можливість повернення цієї передплати. В принципі, ми думаємо, що ці гроші завод отримає, і це зможе підтримати персонал. Зрозуміло. Завод звернувся з листом на «Укрхімтрансаміак» для підняття тарифу на перекачку аміаку. Для того, щоб так само збільшити дохідну частину. Дякую за позицію. Колеги, чи є ще запитання чи пропозиції по доповіді по ОПЗ? Микола Леонідович Скорик, будь ласка. Я, чесно кажучи, не отримав відповідь, як на мене, на своє запитання.
В цьому контексті я хочу запропонувати визнати незадовільну роботу Фонду державного майна в частині підготовки об'єкта до великої приватизації. Внести це в те рішення, яке ми будемо голосувати з приводу цього об'єкту. Це якраз питання відносно ефективності державного управління. Припортовий завод входить в 15 найбільш важливих підприємств України. І ми бачимо, що політична складова, вона є дуже трагічною для цього підприємства, коли кожна політична сила намагається ставити своїх керівників і своїх кураторів, які працюють на стратегічних підприємствах. Коли ми кажемо, що... І зараз це не виключене, останній давали ніч, трошки краще, ніж були попередні, але починає ще з часів Януковича, я дуже гарно знаю ситуацію практично по всім директорам, які там є, по всім кураторам, від Клюєва до сьогоднішніх. І це якраз колосальний вплив політичний на дуже важливе і ефективне підприємство. Якщо б там був власник, повірте, цього бардака там не було. Коли ми кажемо про газ, $1000, це правда тільки відчасти. Тому що $1000 і $1100, які нам постійно кажуть, дивіться на біржах в Європі, це не ціна на газ для виробників. Тому що це балансова ціна, яка в Європі складає не більше 1% від цього газу, який вони використовують. А ціна той же Німеччині, в Європі, той же Угорщині зараз годова річна ціна $240. А не $1000, як зараз нам розказують. І це означає, що якщо б там був власник, то він би закупив на цілий рік необхідний обсяг газу і працював би, і сьогодні заробляв шалені гроші. Але ми бачимо, що там приходять люди. Давайте тоді Олексій Васильович будемо приймати рішення по цьому. Денису хотів би відповісти. Я до вас з великою повагою ставлюся, вважаю вас професіоналом, але десь на початку 2020 року, коли ви ще не працювали в Фонді державного майна, приблизно такий самий спіч на нашому комітеті був у пана Ігнатовського щодо ОПЗ. І тоді меседж був такий, що типу, все буде добре. Значить, ми працюємо з давальцем, там, з Нафтогазом ми прямі договори укладемо і так далі. Від фонду, я нагадаю, що Фонд державного майна – це не просто орган управління, як звичайні органи. Да? Ваш мандат – це приватизувати, підготувати і приватизувати. Коли були сприятливі умови для підготовки, для приватизації його, для того, щоб збільшити баланси підприємства, да, показати, створити умови для його привабливості інвестиційної. На жаль, цей момент було втрачено. Хоча про це говорили і на початку 2020 року, я особисто писав такі листи, Pericles про це говорили. Ну і я думаю, що це, не, знаєте, не ми перше скликання, яке говорить про необхідність прямої роботи з Нафтогазом. Да? Тобто до нас точно були люди, які це розуміють. Тому цю історію цим не скористалися, да? Тобто втратили можливість. Зараз об'єктивно вам треба буде ще якийсь незрозуміло який час чекати для того, щоб умови на ринку були вигідними для виробництва карбоміду, та за і ціни на газ були адекватні. Тобто невідомо, коли ОПЗ буде таким самим привабливим, але а він дійсно є унікальним об'єктом, як для української економіки, так і для там світової. Та і його можна було би, якщо зробити все правильно, продати вигідно. А фактично час втрачено, і невідомо, коли відновиться ця можливість. Я вважаю, що ну, в цей результат, да, це відповідальність Фонду державного майна. Я би хотів ще, щоб ми дали слово Андрію Сірку із компанії Pericles. Будь ласка, Сергій Олексійович, закінчуйте. Я продовжу свою тезу, що
нема іншого сценарію для ефективного управління цим підприємством, як залучення інвестора, але під дуже жорсткі і чіткі умови по інвестиціям, по виробництву. І це питання, яке треба, щоб все-таки приймало рішення і парламент, і наш комітет. А відносно того, що розуміємо, що не фонд держмайна вирішує це питання, а Кабінет міністрів і Банкова сьогодні вирішує питання відносно того чи іншого давальця, відносно того, хто буде управляти. І ще дуже важливо, наскільки я розумію, директор зараз має великі проблеми з серцем, то тут дуже важливо теж призначити, якщо він не може виконувати, призначити сьогодні директора, ну і кладу працівників підприємства, ну точно не зі сторони. Тому що коли ми присилаємо людей, які не дбають про підприємство, це, на жаль, має дуже негативну практику. Дякую. Дякую, Сергій Олексійович. Колеги, чи можемо переходити до голосування? Можна председателю правкома сказати пару слов? Хвилина у вас, будь ласка, максимум. Кроме того, что «Нафтогаз Украины» есть предложение с ним работать, есть еще государственная компания «Укргазвыдобывание», и она в свое время участвовала даже в тендере на то, чтобы поставлять напрямую нам газ. Поэтому государственное предприятие «Наш завод» и государственное предприятие «Укргазвыдобывание», Кабмин может это решение в этот критический для людей, для коллектива, для государства период принять решение до стабилизации на рынке, дать нам газ, чтобы мы через месяц запустили. Зиму нас никто не запустит. Это полгода минимум будем стоять и ждать, когда на рынке это все. И потом посчитайте, сколько будет стоить Одесский припортовый завод. Это жемчужина в свое время нашего государства с каждым годом превращается во что-то. 28 лет, год мы приватизации. Вот и результат деятельности. Поэтому я прошу и фонд Госмайна, и кабинет министров, и уважаемых депутатов принять решение и дать поручение, чтобы принято решение Кабмином было возобновить и принять вот в этот критический момент дать нам газ напрямую, а потом уже будем тендера и прочее проводить, тем более понимая, по какой цене сегодня энергоресурсы. Большое вам спасибо. Дякую. Я думаю, що тут ще треба рекомендувати Кабміну шукати гроші не лише в державі і не лише з державного бюджету на приватизацію, а активніше намагатися залучати недержавні інвестиції в об'єкти державного сектору економіки. Ми два роки працювали, потеряв 1000 чоловік. Ми по собі нам стояли наші руководителі, дякую, щоб доказати всіх, що ми можемо, щоб не круто метало, як сьогодні спеціально це робиться в принципі. Я хотів попросити дати радику два слова, тому що, на жаль, мало хто слухав нас весь цей період підготовки до приватизації. Можливо, дві-три фрази вам допоможуть скласти повну картину. Одна теза, пане голово, значить, я думаю, що це би було доцільно звернутися від комітету до уряду, що це питання є серйозної ваги з точки зору кризової ситуації, впливу на хліб, впливу на посівну. І це питання повинні розглянути абсолютно дуже швидко, тому що 1100, і коли сьогодні ми маємо мінеральні добрива від 15 до 20 тисяч, ріст проходить декілька сот відсотків, це впливає негативно на посіяння озимової урожаю і перспективи. Специфіка підприємства про накопичення кошти, накопичення на складі і відповідно продажі. І третє, це формує фактично місто, робочу силу, робочі місця, бюджет і все інше. Це питання є безпеки держави. Дякую. Колеги, я би все-таки запропонував проголосувати за наступні рекомендації. Перше, зважаючи те, що ми почули і від шановного Степана Івановича, і від наших колег, і від представників фонду, керівництва фонду державного майна, я би пропонував рекомендувати, перш за все, Кабміну спрямувати та скоординувати діяльність фонду державного майна у сфері приватизації державного майна в частині сприяння залучення саме недержавних інвестицій в об'єкти державного сектору економіки.
та оцінки ризиків порушення принципів верховенства права і положень Закону України про приватизацію державного комунального майна. Це раз. Два, я би звернув увагу Фонду держмайна на неухильність дотримання законодавства в процесі приватизації і, зокрема, їхнього власного наказу від 8 червня 2018 року номер 767 щодо приватизації об'єкту державної власності державного пакету акцій розміром 99,5667% статутного капіталу публічного акціонерного товариства «Одеський припортовий завод». Третє, я би рекомендував Кабінету міністрів спрямувати та скоординувати діяльність Фонду держмайна у сфері приватизації Одеського припортового заводу з урахуванням стратегічного значення цього підприємства для економіки України і для продовольчої безпеки. Це такі три пропозиції. Приймаються. Чи є ще пропозиції стосовно самої підготовки до приватизації? Микола Леонідович озвучував... Так, Олексій Васильович, є у вас пропозиції якісь з приводу надання оцінки? Підтримуємо? Щодо неефективності підготовки до приватизації. Так, а ми про це не говорили. Ринкова вартість мінус борг. Завдяки зусиллям фонду і заводу борг скоротився на 250 мільйонів доларів. Це означає, що ціна заводу підвищилася на 251 мільйон доларів за рахунок от останніх досягнень буквально 2 місяці назад. Прошу це врахувати при голосуванні. Ні, ну це є неправдою. Це є неправдою фундаментально. Вибачте, це радний говорить, а не сірпор. Це маніпуляція. Борг не скоротився. Ви призупинили можливість виконання рішення міжнародного арбітражу на території України. Поза межами України цей борг зберігся, і вимога є, і будуть арешти і складності. І це замилювання очей народним депутатам. Давайте називати речі чітко і ясно своїми іменами. Тоді ставлю на голосування пропозиції і рекомендації і Фонду держмайна. І, колеги, я перепрошую, давайте переходити просто до наступного питання. Формулювання незадовільна робота. Ні, ми не сформулювали незадовільну роботу, Дмитро Володимирович. Ми говорили про рекомендацію Кабміну, про рекомендацію фонду дотримуватися законодавства і власних наказів. Ми говорили про необхідність звернути увагу Кабміну на ситуацію з продовольчою безпекою і на потенційний вплив банкрутства або... скажімо так, неможливості за адекватну ціну провести приватизацію Одеського припортового заводу і впливу на економіку України. Микола Леонідович запропонував ще визнати незадовільну роботу Фонду держмайна в частині підготовки об'єкту до великої приватизації. Я так чую, що ще радник погоджується з цією пропозицією. Але таку пропозицію поки ми не ставимо на голосування. Якщо хтось наполягає конкретно на саме такому формулюванні, тоді будемо голосувати за неї. Якщо ні, то ми поки що приймаємо до відома ваш звіт з відповідними рекомендаціями і до Кабміну, і до фонду. Можна додати ще пропозицію звернутися з цим поверненням ДФС надмірно сплаченого прибутку на податку на прибуток, які підприємство переплатило. Це дасть можливість застабілізувати зараз роботу підприємства. Дякую. Колеги, ставлю на голосування. Прошу голосувати, хто за таку пропозицію з відповідно озвучуваних мною під стенограму рекомендацій Кабінету міністрів України та Фонду державного майна з пропозицією прийняти до відома звіт Фонду державного майна з приводу ситуації навколо Одеського припортового заводу. Прошу голосувати, хто за.